Прокуратурою області 30.05 цього року затверджено обвинувальний акт та спрямовано до суду у кримінальному провадженні, яке розслідувалося слідчим управлінням ГУНП в Хмельницькій області. Слідчі з клопотанням звернулися до прокуратури, прокуратура погодила вказані клопотання, спрямували до суду. Їм обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з виплатою застави. Вони скористалися цим правом, виплатили заставу в сумі 100 тисяч гривень. Санкція статті частини 2 189 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді від 3 до 7 років позбавлення волі.